проміжні вибори призначає територіальна виборча комісія, от, наприклад, як наша Тернопільська міська виборча комісія призначає. О, значить, фінансування проміжних виборів іде виключно із місцевого бюджету. Кошти мають надійти, а роботи в нас надзвичайно багато. Зараз замовляємо бюлетені, інформаційні плакати, різні бланки, посвідчення і тому подібне. Якщо на інших виборах дається все ЦВК, то на проміжних виборах все лягає на голову комісії. На все це і на зарплату членам дільничних виборчих комісій міська ТВК затвердила на ці проміжні вибори кошторис у сумі близько 120 тисяч гривень. Право укомплектовувати дільничні виборчі комісії на проміжних виборах має і ТВК. Кожен із кандидатів в одну дільничну виборчу комісію, а в 27-му окрузі їх три, має делегувати по одному своєму представнику. Закон передбачає, що дільничну виборчу комісію має складати щонайменше 18 осіб. Оскільки кандидатів на цих виборах значно менше, тому решту членів дільничних комісії додасть ТВК. Зробити це, каже Іван Чорнозуб, непросто. Складність в тому, що членами дільничної виборчої комісії можуть бути тільки ті виборці, які мають право голосу на даних виборах. А на даних виборах мають тільки ті виборці, які проживають на 27-му виборчому окрузі. Тому то тільки можна, це якби СІЗО Тернополя, це проще було б зробити, а, наприклад, з тих вулиць зібрати досвідчених людей, які би брали участь у виборах, мало. Тому то проблематично зараз скласти такі повноцінні ділові виборчі дільниці. Кожен із кандидатів у депутати-мажоритарники на проміжних виборах може мати до 5 довірених осіб і необмежену кількість спостерігачів. Результати виборів ТВК оприлюднить у спосіб, який сама і визначає відповідно до закону. Швидше за все це буде сайт Тернопільської міськради і друковані ЗМІ, каже Іван Чорнозуб. На проміжних виборах ступінь захисту і зміст бюлетенів встановлює територіальна виборча комісія. Вона ж замовляє і друк запрошень на голосування, які рознесуть виборцям члени ДВК. Я вже замовив видрукувати запрошення, як на попередніх виборах, наприклад, до Верховної Ради це робив Державний реєстр виборців, а тут це покладається на комісію. Проте в комісії багато власних повноважень, от таке, як вводити, значить, це ми можемо, якщо як ми реєструємо кандидата, ми можемо його зняти з реєстрації. За порушення. Ну, таких порушень зараз не наблюдається. Я думаю, що вибори пройдуть десь спокійно.